Колекція Чернігівського обласного художнього музею імені Григорія Галагана зберігається полотно, датоване 1851 роком. Воно має назву «Портрет італійки» і належить пензлю українського художника Івана Савельєвича Шаповаленка. На полотні зображена молода темноока італійська красуня з бузковою стрічкою в волосі, в національному червоному італійському одязі. Зображена вона на тлі вулкана Везувію. Хто ця красуня? Довгих півтора століття історія зберігала таємницю імені портретованої, але на сьогоднішній день є припущення, яке дозволяє говорити, хто саме ця портретована. Але спочатку про біографію самого художника. Так трапилось, що художника в 14-річному віці його господар вивіз до Італії. Господар, пан Капніст, свого кріпака залишив на призволяще в Неаполі, а потім підписав вольною, і хлопчик, не маючи засобів для існування, не знаючи мови, прибивається в сім'ю до скульптора Даурія. Там довгих 3 роки він працює, а за це має можливість брати уроки живопису, а також ліплення. Проте російський посланник з Неаполя надсилає листа в Санкт-Петербург в Академію мистецтв, де просить підтримати молодого художника і якось віддячити скульптора, який поспіль 3 роки клопотався долею цього юнака. Зовсім безграмотний юнак, тому що походить він із кріпаків, через 3 роки переїздить до Риму. На підтримку йому спілка виділила 100 червінців, скульптору заплатили 50 червінців за те, що він клопотався цим хлопцем. Нарешті він знайомиться із справжніми художниками, на той час в Римі їх ціла так звана колонія. Очолює цю колонію російських художників в Римі відомий художник Олександр Іванов. Олександр Іванов спочатку не дуже приязно поставився до безграмотного хлопця. Він, який виріс в атмосфері мистецтва, який мав батька художника, не міг зрозуміти, що хлопчик-прислужник не мав можливості вивчити грамоту, навчитися писати. Проте довгі 14 років, які працювали поряд Олександр Іванов і Шаповаленко, зробили їх справжніми друзями. З 1839 по 1841 рік Шаповаленко навчається живопису в Академії Святого Луки. Проте йому, звичайно, бракує коштів. Матеріально його намагається підтримати Микола Васильович Гоголь, який часто буває в Римі. В один з своїх приїздів він організовує в салоні у Зінаїди Волконської авторське читання «Ревізора». Зібрані кошти передає Олександру Іванову для того, щоб він частинами видавав їх Шаповаленку. 13 січня 1843 року в одному з листів до матері Григорій Павлович Галаган пише, що на вечері його познайомили з талановитим молодим художником Іваном Шаповаленком. Він замовив йому, цей відомий уже нам, портрет італійки, бо також хотів матеріально підтримати художника. Проте коштів весь час бракувало, бо постійної матеріальної підтримки не було. І в 1845 році Шаповаленко змушений був залишити живопис і піти навчатися до мозаїчної майстерні, яка готувала фахівців для оздоблення Ісаакіївського собору, який почав будуватися у Санкт-Петербурзі. В 1851 році Шаповаленко повертається до Росії. За картину «Портрет італійки» йому було присвоєно звання художника історичного і портретного жанру.